Вчора сталася прикра подія, коли відомий український політв'язень потрапив в неприємну ситуацію і був фактично побитий в такому відомому місці, де кияни проводять дозвілля у гідропарку. Я передусім хотів висловити своє співчуття і побажати йому якомога найшвидшого одужання. Але водночас хочу зазначити, що мені одразу впадає у вічі намагання політизувати цю ситуацію. І мені здається, що це прагнення політизувати будь-що, де фігурують люди, які причетні до політичного процесу або до громадсько-політичної діяльності в Україні, воно вже виглядає настільки вульгарно, що нагадує цю байку про хлопчика і вовків. Коли він кричав «вовки, вовки, вовки, вовки», а в результаті, коли вовки з'явилися, ніхто вже всерйоз не сприймав ці зауваження і попередження. До речі, та сама історія свого часу мала місце, коли постійно будь-які негативні події в Україні пов'язували з цією міфічною рукою Кремля. Причому ми маємо усвідомлювати, що насправді рука Кремля дійсно є і насправді здійснює певну діяльність в Україні. Але пояснювати все, що відбувається цією міфічною рукою, це означає нівелювати і, по суті, девальвувати саме це явище. Тому мені хотілося, щоб правоохоронні органи якомога швидше встановили осіб, які були причетні до цього побиття, встановили обставини цієї ситуації, ну і зрештою притягли цих осіб до відповідальності в встановлений законом спосіб. І я чомусь впевнений, що коли все це станеться, то політична складова цієї справи буде просто елімінована, і ми побачимо, що жодної політики там не було. Ну і наостанок я просто хотів би сказати, що, слухайте, ну коли людина йде в гідропарк, вночі чи ввечері, то я думаю, не треба бути політв'язням для того, щоб там знайти собі пригод на голову. Можна, зрештою, підняти статистику відвідування травмпунктів або лікарні швидкої допомоги і подивитися, скільки людей щодня потрапляє туди в результаті різноманітних хуліганських нападів і різноманітних бійок і інших побутових конфліктів. Тому я не хочу видатися надмірно цинічним, але от слухаючи цю маячню виконання окремих політичних сил, які хочуть на подібних ситуаціях нагрівати собі рейтинг, розкачувати цю історію про переслідування патріотів, про реванш, ну ви всі цю риторику і без мене добре знаєте, так це мені просто просто мимоволі нагадує іншу історію і припущення. А якщо Балух пішов би в борделі, підхопив би там сифіліс, ну то ми так само би говорили про те, що це є переслідування патріотів і реванш. Тому давайте все-таки триматися якось здорового глузду і будемо розрізняти події, де дійсно є або може бути політична складова, і події, де нема політичної складової. І все-таки не будемо намагатися все, що відбувається, політизувати і доводити до абсурду, перетворюючи на якісь інструменти пропаганди і агітації напередодні виборів до органів місцевого самоврядування. З цього приводу мої друзі-політтехнологи часто повторюють одну істину. Головне не факт, головне його інтерпретація. Тому треба усвідомлювати, що будь-яку подію або будь-який факт, навіть за умови, що він насправді мав місце, а не був вигаданий, сконструйований і просто вкинутий в інформаційний простір як фейк, він все одно з необхідністю буде набувати певних інтерпретацій. Тому нема нічого дивного в тому, що і ситуація з Балухом набула таких інтерпретацій. Але треба розуміти, що будь-яка інтерпретація, вона є умовною і вона не є абсолютною. Тому що на будь-яку інтерпретацію, яку створюють з одного боку, може бути створена альтернативна інтерпретація. І ці інтерпретації можуть використовуватися з різними цілями. І основна все-таки ціль – це вплив на людську свідомість і на поведінку певних суспільних груп. Ну, тому зрозуміло, що певна політична сила намагається інтерпретувати цю подію як замах, як політичне переслідування, як реванш, як тиск на патріотів. Ну, але з іншого боку, цілком рівноцінно є інтерпретація, що це є побутовий конфлікт. Ще невідомо, хто насправді в тому конфлікті був винен. Ну, хто постраждав, ми вже знаємо. Але хто був винен, хто міг спровокувати цей конфлікт? Ми цього не знаємо. І це є робота правоохоронних органів. Проблема полягає в тому, що ті люди, які накидають сьогодні суспільству першу інтерпретацію про реванш і переслідування патріотів, вони будуть зараз накидати також думку про те, що правоохоронні органи заангажовані, що вони неправильно провели слідство, що вони встановили не тих осіб, що насправді вони розвалюють справу. Тобто і буде в такий спосіб також ще дискредитувати і правоохоронні органи.
А від правоохоронних органів вони будуть перекидати місток ще і до влади, для того, щоб дискредитувати і владу, тобто досягнути певних політичних цілей. І це нормальний процес. На сьогоднішній день ми живемо в інформаційному суспільстві, і аналогічні процеси відбуваються в усьому світі. І є єдиний спосіб захиститися від цього. Звичайно, якщо ми хочемо від цього захиститися, це включати раціональне і критичне мислення. І я можу порадити один простий прийом. Для того, щоб розрізнити, де ваші погляди дійсно ґрунтуються на критичному сприйнятті світу, а де вони просто ґрунтуються на вашому бажанні, на емоційному сприйнятті і просто вірі. Ви повинні поставити собі запитання, дуже просте запитання. Які факти або які докази можуть змусити мене переглянути мої погляди? Себто, коли мені говорять про те, що побиття Балуха – це є політичне переслідування патріотів і реванш, то я готовий відмовитися від таких поглядів за умови, що мені буде надана така-така інформація в такий-такий-такий-то спосіб. Тоді я готовий переглянути. Якщо ви виходите з того, що за будь-яких обставин, навіть якщо Ісус Юсипович Христос спуститься з неба і скаже: «Сину мій, Балуха побили п'яні гопники», а тим не менше, я все одно скажу: «Ні, пане Ісусе Йосиповичу, я вам не вірю, бо сивочолий гетьман сказав, що це політичне переслідування». Ну тоді, звиняйте, у мене для вас інших новин нема. Хотілося б сказати кілька слів стосовно цієї прикрої події, яка сталася не так давно у Москві, де відомий російський актор в п'яному виді, наскільки відомо з засобів масової інформації, скоїв смертельне ДТП. І ми бачили, як змінювався дискурс навколо цієї історії, так і позиції сторін, які були залучені в цей процес. Тобто спочатку нібито пан Єфремов був готовий спокутувати провину і визнавав все це. Потім російська влада чітко дала зрозуміти, що ми не будемо втручатися в цей процес, і це буде розгортатися винятково в правовому полі, безвідносно до політичних аспектів і політичних позицій, власне кажучи, пана Єфремова, який, як всім відомо, сприймався багатьма як критик чинного російського політичного режиму. Ну і бачили, як пану Єфремову прищепили віру в те, що це питання можна буде в якийсь спосіб врегулювати і уникнути покарання. Як він за цю соломинку вхопився, як він почав, ну вже надмірно, як на мене, демонструвати свою лояльність, сподіваючись на те, що ну, ця російська репресивна машина над ним просто жалиться і покарання буде ну, мінімальним, або взагалі йому вдасться уникнути покарань. Ну і коли, власне кажучи, в результаті таких от спокутувань і в результаті такого саме бичування, я би це так назвав би, самоприниження і демонстрації просто повної тотальної лояльності до путінського режиму, який він так довго і так брутально і вульгарно певною мірою висміював, ну він раптом змінив і сказав, що ні-ні. Тобто поет і гражданин, власне кажучи, в ньому померли одночасно. В ньому просто народилася звичайна перелякана людина, яка хоче в будь-який спосіб уникнути покарання за скоєне. І коли все це відбулося, коли всі побачили, ну, що насправді ну, пан Єфремов не є ані символом російського протестного руху, ані його, я не знаю, там трембіто, якщо хочете, через яку лунає голос невдоволених, а є всього-навсього актором, який виконує всього-навсього певну роль, і грає цю роль настільки, наскільки йому дозволяє талант, після того російський політичний режим чітко дав зрозуміти, що дякуємо, пане, ви дуже добре продемонстрували нам свою лояльність, а тепер, будь ласка, йдіть до суду і в судовому порядку доводьте свою невинуватість. І я думаю, що після цього пан Єфремов, як в тому анекдоті про діда Мазая і зайців, коли дід Мазай для того, щоб погодувати зайців, здав партизанів німцям, а потім приходить до німців і каже: «Панове, так коли ми зайців будемо годувати, я ж вам партизанів здав». А йому німці говорять, ну, нацисти мають на увазі: «Діду, ти що сказився? Які зайці? Війна». І діду повертається додому, так сідає і говорить: «Да, що ж це, каже, виходить? І зайці голодні, ну і з партизанами якось незручно вийшло». Так от, у пана Єфремова сьогодні така сама ситуація. Коли, власне кажучи, і уникнути
покарання і уникнути взагалі, да, оцих, оцих неприємних аспектів, пов'язаних з ДТП, йому гарантовано не вдасться. І водночас в очах громадськості і в очах суспільства він же виглядає, ну, м'яко кажучи, якщо він раніше виглядав як людина, яка заслуговує жалю, себто був як гідний жаль, то тепер він виглядає як жалюгідний, себто жалюгідний. От, власне кажучи, ця прикра колізія. Ну і взагалі мені, чесно кажучи, дуже дивно, що людина російської душі, який, я думаю, прекрасно знайомий із російською культурою, із російською літературою, із російськими політичними практиками, вони усвідомив дуже просту річ, що завжди, от настільки, наскільки є писемна історія російської і держави, вона була завжди побудована на тому, щоб всіляко принижувати і репресувати своїх громадян. Недаремно є цей жарт, да, про те, чому російський орел двоголовий. Ну, тому що однією головою він дивиться назовні, а другою головою клює всередині. Тому, ну, дуже шкода, що пан Єфремов цього не усвідомив і йому не вистачило мужності просто до кінця пройти цей шлях. Причому це не є хресний шлях, йому ніхто не підкидав наркотики, його ніхто не змушував сідати п'яним за кермо, його ніхто не змушував скоїти це ДТП. Це є все результат, ну, його, я не знаю, там адекватної чи неадекватної поведінки, можливо, просто помилки. Але після того, як помилка ця була скоєна, ну, треба було просто набратися мужності і бути готовим, ну, нести за це відповідальність. На жаль, цього не сталося і... З цього приводу дуже прикро. Тим більше я хотів би ще тут звернути увагу на один аспект. У нас, на превеликий жаль, ну, на всьому пострадянському просторі, зокрема і в Україні, сформувалося хибне уявлення про те, що є певна каста людей, які перебувають над законом або поза законом, що вони можуть робити що завгодно і уникати покарання. Насправді це не зовсім так. Є ціла низка злочинів і ціла низка справ, коли, навіть будучи просто всемогутнім, людина уникнути покарання швидше за все не зможе. Вона зможе втекти, вона зможе переховуватися, вона може шукати якісь способи відтермінувати, пом'якшити це покарання, але просто зробити вигляд, що ДТП не було, що людина в ДТП не загинула. Ну, таких варіантів не буває. Тому я думаю, що пан Єфремов також повірив значною мірою в те, що якщо він продемонструє лояльність, ну, то це, так би мовити, вибіркове правосуддя, яке має місце як в Україні, так і в Росії, воно зробить вибір в бік лояльного до нього ставлення. Мені здається, що це є помилковим. І треба просто кожному з нас, зрештою, усвідомити, що у разі виникнення якоїсь ситуації, коли ти є фігурантом кримінальної справи, в результаті своїх дій, не треба плекати надію, що ти зможеш відмазатися. І як тільки ти зрозумієш, що відмазатися ти не зможеш, я думаю, що поведінку автоматично доведеться відкоригувати і поводити себе в спосіб, який, якщо не унеможливить, то бодай мінімізує вірогідність того, що можна опинитися в такій ситуації, в якій, на превеликий жаль, опинився талановитий російський актор пан Єфремов. А тим часом в Білорусі продовжуються протести, спрямовані на те, щоб все-таки або усунути пана Лукашенка від влади, або змусити його провести, бодай, якісь справедливі, чесні вибори. Причому дуже часто ці дві тези ставляться в один ряд. Нібито, що якщо ми проведемо чесні, нормальні вибори, то Лукашенко її гарантовано програє, і тоді в Білорусі розквітне демократія. На превеликий жаль, це доволі наївне уявлення як тих, хто бере участь у цих протестах, так і тих, хто за цими процесами і протестами спостерігає зовні, зокрема і в українському суспільстві. Ну і відповідно дуже часто лунають і претензії, і питання, і побоювання щодо того, що білоруський протестний рух досі не сформував якогось, ну, яскравого лідера, навколо якого дійсно б можна було б згуртувати все суспільство. Ну і останні події свідчать про те, що вже нібито намагаються створити такого лідера. Наскільки це, ну, буде успішним, я, чесно кажучи, сумніваюся. І я, чесно кажучи, сумніваюся, що проблема білоруського протестного руху полягає винятково у відсутності лідера яскравого. І тим більше у тому, що цей лідер не є достатньо там популярним чи не є настільки потужним. Я впевнений, що в результаті цих протестів в середовищі протестантів поступово буде формуватися ціла низка як організацій, так і ціла низка відповідно
лідерів цих організацій. І боюся, що така собі примарна солідарність між цими людьми, вона буде триматися лише доти, доки не вдасться вирішити тактичну задачу усунути від влади пана Лукашенка. Як тільки вони досягнуть цієї мети, вони автоматично перетворяться з соратників на конкурентів. І ми це, в принципі, бачили після подій на Майдані. Тому боюся, що аналогічні процеси ми побачимо і в Білорусі. Тому коли ми аналізуємо сьогодні, да, там, ставлення тих чи інших опозиціонерів в Білорусі до тих чи інших подій, то треба розуміти, що вони публічно не можуть сказати, що о, класно, що Лукашенко її прибрав з політичної арени, чи там, що вона втекла, або що цю кинули там до каталажки. Але насправді кожен думає, опа, мінус один. Себто мої власні шанси очолити весь цей протестний рух, а відповідно прийти до влади, зростають. Зрозуміло, що голос, мабуть, це ніхто собі дозволити сказати не зможе, але десь всередині свого серця, на дні своєї душі, у кожного такі думки все-таки є. Тому що не хочу нікого засмучувати, не хочу видатися надмірно цинічним. Але політика – це така гра, в якій люди борються за владу. А влада – це такий інструмент, який дозволяє задовільняти свої бажання і нав'язувати іншим свою волю всупереч їхнім бажанням і їхньої волі. Звичайно, для того, щоб прийти до влади, люди часто говорять про те, що я йду до влади для того, щоб захистити демократичні цінності. Я йду до влади заради щастя народу. Але насправді люди йдуть до влади з іншими цілями. І в кращому випадку, прийшовши до влади, вони не забудуть про те, що їхні особисті цінні і їхні особисті бажання, вони повинні бути суголосними, або хоча б такими, які не будуть антагоністичними по відношенню до інтересів і бажань решти суспільства, на чиїх плечах вони всі прийшли до влади. І боюся, що в Білорусі доведеться цей досвід здобути. Причому це буде досвід дуже болісним і дуже неприємним. Я думаю, що на цьому шляху у білорусів чекає ще дуже багато розчарувань, які ми, українці, вже неодноразово переживали. Це один момент. І другий момент, що на відміну від нас, українців, які мають все-таки достатньо довгий період вже демократичних виборів і демократичних процесів, нехай спотворених, але все-таки демократичних, білорусам доведеться всі ці демократичні інститути і демократичні процеси, по суті, розбудовувати з нуля. Тому боюся, що от всі ті негативні явища, які переживали ми свого часу, білорусам доведеться пережити значно в більш складному режимі і, можливо, значно більш складними явищами. Я маю на увазі не і наслідками не для територіальної цілісності чи державного суверенітету, хоча і такі загрози не можна скидати, а в першу чергу просто для еволюції і розвитку соціальної структури як такої. От над цим, я думаю, варто сьогодні думати кожному громадянину Білорусі, коли вони виходять на ці масові протести. Тобто метою все-таки цих протестів, на мій хлопський такий дистанційований погляд і мою думку, повинно бути не просто усунення пана Лукашенка від влади і приведення на його місце якогось чергового Лукашенка, який, можливо, виявиться ще гірше, ніж той, що сьогодні є. А метою цих процесів повинно бути формування в Білорусі певних соціальних практик, соціальних інститутів, які дозволять рухатися білоруській державі шляхом розвитку. Як політичного, так і економічного, так і соціального. Причому не в інтересах нової цієї політичної еліти, яка може сформуватися в результаті цих процесів, а в інтересах всього суспільства. І на превеликий жаль, я дуже скептично ставлюся до перспектив вирішення і виходу в Білорусі з нинішньої ситуації саме в такий спосіб. Те, що сьогодні відбувається у Білорусі, такою сухою мовою політології можна охарактеризувати як політична криза. Взагалі, за всю історію людства виходів з політичної кризи є лише два. Перший вихід – це результати демократичних процедур, коли сторони домовляються між собою, в який спосіб вони цієї кризи будуть виходити в результаті перемовин. І зазвичай це відбувається в результаті проведення виборів, коли суспільству дають можливість визначитися, який варіант виходу з кризи суспільство підтримує. Але тоді обидві сторони або кілька сторін, які будуть про це домовлятися, повинні визнати, що якими б не були результати цих виборів, ми їх визнаємо, і не будемо оскаржувати, і не будемо після цього, власне кажучи, продовжувати
Тобто виграють одні, ми визнаємо, що цей результат, і окей, добре, нехай це визнало суспільство. І є другий сценарій виходу з політичної кризи. Це насильницький. Це коли той, хто сильніший, просто банально використовуючи насилля, доводить свою правоту або нав'язує свою волю тим, хто виявляється слабшим. Ну, зрозуміло, що на сьогоднішній день весь силовий потенціал він на боці пана Лукашенка. А якщо йому забракне силового цього насильницького потенціалу, то я впевнений, що путінський режим йому завжди готовий буде надати дружню насильницьку допомогу. Взагалі, коли мова йде про допомогу насильницьку, то росіяни завжди готові запропонувати свої послуги. Тому такий сценарій цілком можливий, і я думаю, що лідери білоруської опозиції, назвемо їх все-таки так, попри те, що вони самі чомусь уникають такої самоназви. Вони говорять про те, що вони є альтернативою, але чомусь дуже бояться сказати, що вони є опозицією по відношенню до нинішнього політичного керівництва Білорусі. Тому я думаю, що вони це усвідомлюють і навряд чи готові до силового протистояння. Тому що розуміють, що в результаті силового протистояння вони гарантовано програють, вони гарантовано будуть репресовані. Навряд чи це дійде до повномасштабної громадянської війни, тому що для того, щоб відбувся якийсь конфлікт, треба, щоб сторони мали, бодай, приблизно рівний потенціал. На сьогоднішній день навіть близько немає рівного потенціалу в плані можливості використання насилля. Тому я думаю, що ситуація буде розгортатися в наступний спосіб. Або пан Лукашенко і його російські друзі спровокують з боку протестантів якісь насильницькі дії, і потім, реагуючи на ці нібито насильницькі дії з боку протестантів, використають весь свій потенціал силовий для того, щоб це просто розчавити і знищити в силовий спосіб. Ну і це один варіант. А другий варіант, якщо на це не підуть і такої провокації не відбудеться, я думаю, що ми будемо і далі бачити оці достатньо тривалі так звані мирні або ненасильницькі акції супротив. І треба усвідомлювати, що те, що нам сьогодні українцям багатьом видається смішним, що білоруси, вони не розуміють, що треба вже коктейлі Молотова кидати в мусорів, і тоді тільки можна здобути свободу, то це помилкова точка зору. Тому що сама концепція ненасильницького супротиву, так, як її розробляли теоретики, зокрема, там пан Шарп, як батько цих концепцій. Ну, так вони її розробляли і саме для того, що проти мирного, ненасильницького супротива дуже складно використовувати силові методи і насильницькі методи протидії. Тому, думаю, що навряд чи в інтересах сьогоднішньої опозиції йти на силовий сценарій, бо в реалізації силового сценарію вони гарантовано програють. А в результаті намагання досягнути своєї мети отакими от ненасильницькими, мирними заходами, я думаю, що у них є, бодай, примарні шанси на те, щоб досягнути якихось політичних цілей. І також треба усвідомлювати, що історія – це є випадковий результат свідомих вольових рішень людей. Так от треба розуміти, що в результаті цих всіх протестів, можливо, Лукашенко формально не втратить владу. Можливо, навіть не вдасться досягнути перевиборів в якихось осяжному майбутньому. Але гарантовано вже вдалося. Вже вдалося, по суті, делегітимізувати Лукашенка. По-перше, в очах і цивілізованого світу, в тому числі і в очах їхніх найближчих російських партнерів. Бо ми розуміємо, що на сьогоднішній день Лукашенко навряд чи зможе говорити з Путіним на рівних, як він дуже часто любив там показати свою позу, говорити від імені білоруського народу. Я думаю, що на сьогоднішній день всі прекрасно розуміють, що якраз з білоруським народом у Лукашенка не все гаразд. Це один момент. І другий момент, що все-таки я впевнений, що його найближче оточення силового блоку значно посилить свої позиції. І влада Лукашенка, вона вже далеко не буде такою абсолютною, як ми звикли думати. І значною мірою буде залежати від позиції його найближчих соратників силового блоку. Тобто це є вже сьогоднішніми наслідками тих протестів, які мають місце в Білорусі. А які будуть подальші дії, ми ж не можемо виключати те, що, наприклад, найближче оточення Лукашенка зрозуміє, що а можливо, дійсно, там вибори і не найгірший варіант. Що можливо, дійсно, і час позбутися Лукашенка як баласта. Тобто там, я думаю, що на сьогоднішній день основна загроза для пана Лукашенка полягає в тому, що ці процеси запустили сценарій втрати Лукашенка влади.
Тобто це є вже неминучим. Тобто як він її втратить? Чи в результаті перевиборів, чи дострокових, чи наступних планових, чи в результаті якогось державного заколоту, ну, з боку силовиків? Ну, це вже питання суто технічне, але я думаю, що в плані суверена, от в класичному розумінні цього слова, Лукашенка владу вже втратив. Ну, а з вами сьогодні був я, Валентин Гладких. На все добре.